Національний банк України разом з учасниками фінансового ринку організували виставку «Музей гривні просто неба». Ця виставка відбувається в межах відзначення 30-річчя Незалежності України та присвячена 25-й річниці проведення грошової реформи, що ознаменувала введення в обіг національної грошової одиниці – гривні. Виставка розміщена в Києві на Контрактовій площі і триватиме до 30 вересня 2021 року.